Ось нам прийшли товари з магазину Милоофт, і ми тепер їх розпаковуємо. Так, маленькі скарби. Так, що ми тут бачимо? Накладна. Це ми потім подивимося. Угу. Ось така велика коробочка. Що тут у нас? Куча формочка. Всього. Формочка для мила. Цю формочку я взяла, попробую різати мило. Угу. Ця формочка ромашка замість орхідеї. Так. Сніжинка. Угу. Формочка овал. Кія така. Це в нас хлоп'я. Це, мабуть, кальйош. Кальйош. Це каустична сода. 7 кілограм. Ага. Патики, труби прочистити. Так. Масло кокосове. Основа. Це в нас англійська основа. Угу. З кожим молоком. Це англійська основа. Ні, це білоруська основа, да? Прозора, да, це біла, а це прозора. І ще трішки білої. Угу. Білоруської основи. А тепер починається баночка скляночка. Касторове масло. Так. 100 мл. Для піни. Мигдалева кісточка. Угу. Персикова кісточка. Угу. Так. Вітамінна суміш. Угу. Так. Для діток олійки. Ще одна касторова. Це ефірне масло апельсина солодкого. Барвники. Да. У нас набір барвників, так, великий. Так. Ось тут. Ох, всі навіть не поміщаються. Дуже багато кольорів. 7 штучок має бути. Так. Так, виглядає. Так, всі є. Всі 7. Ось вони. Так, я ще десь. Так, барвник. Ага, тут ще в мене ж цей віддушка. Так, роза. Угу. Так. І велика бутилочка оливкової олійки. О, клас. Ну, на цьому все. До зустрічі!